партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Привіт! В ефірі «Тернопільська погода». Сьогодні ведучий я, Максим Мокомела. 2 серпня – день Іллі Пророка. Цього дня починає холоднішати, а також перестають купатися у водоймах. Тільки я от до кінця не зрозумів, 2 серпня купатися ще можна чи вже ні? Зрештою, давайте спершу звіримося із тернопільською погодою. Добрий день, мене звати Олег, я вам пропоную прогноз погоди на 2 серпня. По області мінлива хмарність, вночі без дощу. Вдень місцями короткочасні дощі, грози. Вночі і вранці слабкий туман. Вітер до 12 метрів за секунду. Поричастий. Температура повітря вночі 9-14, вдень 22-27 градусів тепла. Передаю привіт всім своїм друзям. Прогноз погоди на 2 серпня. По місту – мінлива хмарність, вночі без дощу, вдень короткочасний дощ, гроза, вночі і вранці слабкий туман, вітер до 12 метрів за секунду, поривчастий, температура повітря вночі 10-12 градусів тепла, вдень 22-24 градуси тепла. Передаю привіт своєму чоловікові. 2 серпня 1791 року відбулися перші успішні випробування парашута у Відні. Нехай і початі вами справи завжди завершуються успіхом. Залишайтесь на ТВ4. Клініка АС – це міжнародний сертифікат якості ISO 9001. Нові стандарти діагностики та лікування. Передові лазерні технології. Тернопіль. Телефон 55 00 25. Клініка АС – перша серед кращих.